паркування у заборонених місцях – найпоширеніше порушення ПДР. Про це запевняють у Львівавтодорі. Лише за останню добу дорожники зафіксували 45 випадків недотримання правил руху. Із них 16 – довготривалі зупинки на пішохідних переходах та біля них. 20 – на заборонених місцях та 9 випадків паркування на смузі для руху транспорту. Львів'яни ж не втомлюються наголошувати. Неналежне паркування машин створює незручності для мешканців та гостей міста. Адже такі зупинки є основною причиною затримок у русі електротранспорту.